Прокуратура відпрацьовує 4 основні версії причин катастрофи винищувача Су-27. Повідомив про це головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Серед теорії – людський фактор при виконанні польоту, технічна несправність літака, можлива заправка літака неякісним паливом або погодні умови. Матіос зауважив, 3 місяці тому літак пройшов капітальний ремонт і повну модернізацію, після чого його ресурси за всіма державними технічними експертизами продовжили ще на 12 років. Окрім того, з моменту покращення характеристик на ньому налітали 20 годин. Нагадаю, 4 дні тому винищувач Су-27 розбився під час виконання навчально-бойового польоту на Вінниччині. В результаті катастрофи загинули українські та американські пілоти.